ми прийдемо до української мови, ми будемо розмовляти українською мовою, а наші діточки тільки будуть розмовляти, я так вважаю, українською мовою. Не дуже коректне питання, але в вашому переході на українську штраф 3,5 тисячі гривень якось відіграв роль? Ви його заплатив, до речі? Перший заплатив. Мені вже другий виписали. Я в суд пошу. Ну, неможливо так робити. Знаєте, все повинно бути само собою.